Напередодні металіст 19-25 провів останній матч чемпіонату у першій лізі. Незважаючи на позитивний результат, ця гра не змогла вивести команду на вищий щабель. Подробиці – далі. 4-2. Саме з таким рахунком металіст переміг Кремінь у 30-му турі першої ліги. Я б ребят поблагодарив після гри з закінченням сезону. З побідою сьогоднішньою вона була нам дуже потрібна в передвір'ї. Последняя игра все-таки чемпионата. Вот. Я их попросил, чтобы закончить на мажорной ноте. Ну, у них это получилось. Завершили сезон на хорошей ноте. Выиграли, это очень важно для дальнейшего. Команда в хорошем настроении, будем продолжать дальше. Как-то пропустили, даже не поняли, что пропустили, продолжали играть. А по поводу настроя, считаю, что на каждую игру надо настраиваться, как на последнюю, выходить и выигрывать. Перемозі передувала безліч поразок, які не витягли команду до її мети – виходу до прем'єр-ліги. Зміна тренерів, коронавірус та вимушені перерви у ГІ – все вдалося в знаки. До речі, всі члени команди нещодавно пройшли ПРЛ-тестування. Кажуть, стан здоров'я у нормі. Про новий сезон новий тренер команди говорить стисло. Тому многі закінчуються контракти, будемо з кожним бесідувати, общатися. Так що поки ще в стадії… По стадии все пока переговоров, пока еще ничего не понятно, неизвестно. Буквально, я думаю, за ближайшие несколько дней все решится, определиться, как и что. Тим часом генеральний директор клубу Володимир Лінке подав заяву про відставку. Аргумент – клуб другий рік поспіль не виконує поставлене завдання – увійти до прем'єр-ліги. Оксана Кириченко, Дмитро Позняков, Вечірні новини.